Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква вшановує життя 42 святих мучеників, які були в Аморії. Це Теодор, Константин, Каліст, Теофіл та ті, що з ними. Ділося це близько 840 року, коли сарацини перемогли у війні із імператором Теофілом, який був сином Михаїла II. Тоді вони захопили місто Аморію, що у Фригії, і це місто воно вважалося родинним для імператора Теофіла. Можливо, Господь його в такий спосіб покарав за ту його іконоборчу єресь. Отож, у цьому місті були 42 ісповідників віри християнської. Це були охоронці цього міста, які, наче могутні леви, відважно стояли на його захисті. Тоді був певний зрадник, який, хоч з імені християнин, його було звати Ведецис. Але він здав місто поганим саме тоді, коли сарацини вже збиралися саме зняти облогу. Полилися потоки християнської крові, і всі жителі міста впали під ножами завойовників, а 42 полководців, які були заковані у кайдани, кинули їх у в'язницю, а згодом погнали до Сирії. Серед них були якраз святі Теодор, Константин, Каліст, Теофіл, Астій, Васой і Мелесен. Зрадник Ведецис зрікся христової віри, став сарацинським достойником і мучителем полонених полководців. 7 літ вони відсиділи у в'язниці та навіть не хотіли чути про те, щоб зректися Спасителя. А через 7 літ, як ув'язнені, вони їх провели в молитвах, засудив їх сарацинський князь на смерть. Вивели їх на ріку Євфрат, що поблизу міста Самари, і там усі 42 мучеників прийняли їхню мученицьку смерть від меча. Тіла їхні були вкинуті у воду, але однак Господь подбав такий спосіб, щоб вони були перенаправлені на інший берег ріки, і тоді вже інші християни змогли їх належно поховати. Дивлячись на цей приклад мученицької святості сьогоднішніх святих, яких церква згадує, бачимо, що вони принесли найбільшу жертву задля Христа, своє життя, але були відважними ісповідниками віри. Нехай Господь дарує і всім нам благодать бути відважними у свідченні Його слова і вчення нашої християнської віри. З Богом!